Здравствуйте. Зараз ви бачите прекрасний момент, як мама киця показує язика дітям. Все, сховала. Алло. Алло. Ку-ку. Звірушки. Процес вмивання. Ніхто не любить, звісно. Вдруге з маминої спальні, хромоногай і кривой, виступає і качає або що-то головочка. О, звізда. Звізда. А ти тут спи. Це наша космонавша? Ні, оце. Тут. Карповна, да. Мужчини? Ох, борди. На відео вони взагалі якісь такі, такі безбожно красиві. Ей, ти хто? Сережа, тігр. Саша тут такий миленький. У нас, дивіться, Сережа, Саша, рядом спить Ася, ось тут Асісяй, а от там маленьке під ногами пролетаріата, де вона? Максимка. Ось вона. Вам може показатися, що його затоптали? Ну ні, він там угрівся, чи вона? Я ніяк не можу звикнути, що вона, скоріше всього, Максимка вона. І вона там собі спить культурно, без питань. Ну, бачите, вполне. Так, що тут у нас? Жопа, жопа, морда, морда, жопа. Що ти її розклала? О, Максимки попала язика трохи. Здрасте. Здрасте. Які новості? Діти. Що ви там маму ту колупаєте на щасті? Так ми вже граємося там на всю голову. Маму валимо і мурчимо. Дірки ізучаємо. Хто там? О! Мама збрилася, зараз вам покажу. Зараз ви побачите, як віддихають мами, коли діти заїбали. Бачите, мама собі лежить, пострушувала її, як груші, а ці хай собі. О, бачите? Мужчини друг друга мутузять. Сісячик, ти там Сережу валиш? Саме спокійно. Євровидіння, співає собі такий. На! Лежиш тут. Це ватіра. На! Бросок був. Дзюдоїст. Дзюдоїст Сережа муча Шашу. Навпаки. Це Саша вже. Да? Сережа. І пищать головно. Диви. Страшне. На тобі за вухо. Дівки сплять, да? Он Асісяй вже за кого-то. Все, Асісяй зараз... Зараз він плюне на це діло і вийде на волю. Вийде в відкритий космос. Осталось там фігню перегризти, звісно, вже. Терроріст. Асісяй помідоров. Асісяй! О, проснулась. Певіця Максим. Певіця Максим. Зараз ми її відкинемо. Зося, ти далеко не уходь. Ти красиве. О! Ні, це Сісяй. Це Сісяй був? Зараз Максим запоє.
излучатели спокойствия. Мамка! Звіть мамку через вікно. Бачиш, ось і сяй собі так. Максим! Муситься спати. Максим, скажи нам, як діла? Які діла у нас тут такими? Спати з цими гаврюхами невозможно. Да. Ну да, вже вони такі активні насправді. Ще трошки буде жара вже по-настоящему. Вот тут уже все четко. Ку-ку. Кто сказал, что сисяй красивший за мене? Кто сказал? Соображение есть? А ну, кажи, что... О, и тут и все такие. Ближневосточные глаза. Саско. Трунчук, ты бачишь там? Диви, який у тебе тьоска. Максимка. О, Саша опять прийшов. Все, все, все. Мамі надоело. Сейчас побачите, як мама проходить в отверстие для кошенят. На тобі. І в нас лапи найдуться. Самих лапи найдуться. Ну, Зося, навчи їх жити. Так. Споглядає. Мать. За дітьми. Поглядає. Так. Ну, що там? Ну що, хай гуляється. Максимка вже навчилась спати стоя. З такими братьями. Навучишся швидко. Освоїшся. Да, Зося? Зося, смотри, капашуны. Сейчас, сейчас, о, Максим, ты куда шла? Сейчас мы тебя погладим, диви. Вот, это старший брат расчесує младшеньку сестричку. Ой, истерика. А це вони розчесують один одного, приводять себе в порядок, вилизують, да. Щоб було всім хорошо. Сама чиста, звісно, Максимка. Якщо... О, здрасте, мама прийшли. Мама розляглися. Невже не видно нікого? Ні, оцих от був сунув. Диви, який. Оце, бачите, так проїздить чистка. Чистка на локації. Хто кого облизує, непонятно. Я ж кажу, сама чиста буде Максимка. Все. Збіжала із дворца. І такая дрібідень. Цілий день. Ну, хорошо. І так я вас уже тут... На это самое. Напоказував то вам всього. Заполоніли ми тут цими котами, да? Котики, моркотики. О, дивіться, о. Вот так проїздить чистка младшого командного состава. Не видно. О, зараз лапи, бачите, як торчать? Да, Зося? Всі довольні. Ну все. Кажи пока. Кажи пока. Кажи пока. Пока. Пока.